10 років, 150 разів заслужений артист України Олександр Топоринський виходить на сцену театру «Старий» у образі Омелька Кайдаша. Каже, щоразу вистава інша, адже граючи, актори додають щось нове і навіть репліки читають по-своєму. У нас дуже багато якихось знахідок, у нас дуже багато якихось речей, які не були на прем'єрі, але ми дуже ретельно вислідковуємо це, щоб не зашкодити тій думці, ідеї, яку заклав виставу режисер цієї вистави Григорій Васильович Мельник. Кожна вистава, вона йде по-іншому, тому що це залежить і від нас, і від нашого настрою, і навіть від погоди, і від глядача. Ми відчуваємо, виходячи на сцену, ми відчуваємо, який сьогодні глядач. І сьогодні вона йде так, а завтра так. Трагікомедію Івана Нечуя Левицького тут переосмислили, намагаються донести до глядача важливість сім'ї і любові до ближнього. Кайдашиха, вона не зла, вона не вичворювала така, вона просто хоче мир і лад в нашій сім'ї. І якщо до кінця йде, що ці два брати не поділили цю нещасну грушку, то вона каже: «Господи, хай би вона була всохла, тоді, може, між моїми синами був би лад». І всі ці перипетії так робляться, як в любій сім'ї. Так воно є. І на цьому ми досвід якийсь беремо. Виставу показали не лише подолянам. Під час гастролів її ставили і військовим на сході. Тамтешня публіка, кажуть, і хмельницьку трупу, і кайдашеву сім'ю приймає із відкритими обіймами. Це Бахмут, це Краматорськ, це Костянтинівка. Значить, були в нас десь півзали цивільних, дуже гарно сприймали виставу, це якраз було на День Покрови. Я вітав їх святом і розповів їм, хто ми, звідки ми. Вони дуже тепло нас приймали і дуже дякували. І тим, хто побачив «Кайдашеву сім'ю» вже кілька разів, і тим, хто жодного разу не споглядав її, пропонують зануритися у світ українського селянства 19 століття вже цієї неділі о 18:30. Тоді в театрі імені Михайла Старицького поставлять у 150-те «Кайдашеву сім'ю». Наталка Бахамент, Юрій Старушкін, новини, телеканал «Ексклюзив».